Використання проблискових маячків водіями транспортних засобів в Україні врегулювали на законодавчому рівні. Внесені зміни до правил дорожнього руху постановою Кабміну 9 грудня 2022 року, набули чинності які 14 грудня. Нові правила не передбачають узгодження із регіональними сервісними центрами розміщення проблискових маячків на спецтранспортах і на транспортах, які позначені значком «Діти». Раніше мало бути погодження і відповідний дозвіл. Законодавчо чітко визначені три випадки, коли дозвіл на встановлення і використання проблискових маячків оранжевого кольору не потрібен. Відповідно, решта повинні його отримати у органах Нацполіції. Це якщо використовується техніка сільськогосподарського призначення шириною понад 26 метрів. А друге, це відповідний кругокрісло транспортний задає розміщений знак перевезення дітей. І третє, це якщо використовують спеціальні служби по експлуатації доріг, тобто які використовують ремонтні роботи на дорогах. Вони мають право використовувати виключно проблискові маячки оранжевого кольору. Варто додати, оранжеві маячки не надають транспортному засобу перевагу в русі. Тобто давати дорогу таким авто не обов'язково. Вони слугують для привернення уваги інших водіїв, а також у випадку небезпеки. Ну, там існує адміністративна, це стаття 122 значком 2 КУА. Вона передбачає запорушення свого законодавства по порядку використання застосування проблискових маячків, тобто без відповідного дозволу. Протокол складає поліція, штраф 8500, а рішення приймає суд. А от червоні та сині проблискові маячки зобов'язують водіїв прийняти максимально до краю дорогу і дати проїзд. Інакше штраф 1530 гривень з можливим позбавленням права керування транспортним засобом від 3 до 6 місяців.